найближчі роки дуже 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 сильно. Отже, тема нашого сьогоднішнього заходу: що має зробити Україна, щоб реінтегрувати ветеранів, підходи та фінансування до реінтеграції. Ми вітаємо вас від імені ЦЕС, Центру економічної стратегії, та юридичної сотні, які виступили власне експертним партнером за цим проектом і підготували аналітику з питань реінтеграції ветеранів. Даний захід є однією з активностей в рамках проекту Economic Hub Sound PFM Policies and Vision for Growth. Він реалізується за підтримкою уряду Великої Британії, UKAID, і імплементаторами проекту є ЦЕС та компанія ABT Britain. А ви можете увімкнути, як завжди, англійський переклад на нижній панелі Zoom. You can turn the English translation in the panel in Zoom below. І питання до спікерів, будь ласка, залишайте в розділі Q&A, questions and answers. Вони спробують відповісти на ці питання. Отже, яким чином буде побудований сьогоднішній івент? Спочатку наші партнери з юридичної сотні Юлія презентує своє дослідження про потреби ветеранів. Ми розглянемо її знахідки, інсайти і також орієнтовні розрахунки, скільки ж задоволення таких потреб може коштувати бюджету, скільки на це потрібно грошей для того, щоб профінансувати такі пільги та гарантії. І обговорити тему ми запросили насправді дуже багатьох спікерів та стейкхолдерів. З боку страхування до нас приєднується В'ячеслав Черняховський, генеральний директор Асоціації «Страховий бізнес». Ми очікуємо, що до нас приєднається до дискусії Любов Галан, співзасновниця ГО «Принцип», Наталя Кравецька, радниця міністерки соціальної політики України, Сергій Позняк, засновник кількох фінансових компаній, а також голова Асоціації підприємців ветеранів АТО, Тетяна Калита, заступниця міністра у справах ветеранів України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Отже, давайте починати. І я вітаю Юлію Морій, директорку ГО «Юридична сотня». Юля, прошу тебе, покажи свою презентацію, розкажи нам, що ви дізналися. Доброго дня, Марія і Центр економічних стратегій. Дуже дякую за запрошення, взагалі дуже дякую за спільну співпрацю. Ми дійсно дуже продуктивно попрацювали разом півроку тому. Ми проводили це дослідження в основному з фокусом на те, як порахувати, як спрогнозувати фінансові витрати держави на реінтеграцію ветеранів і ветеранок. Ну і, власне, я перейду до своєї презентації. Я спочатку покажу буквально кілька результатів останніх досліджень, які, ну і не тільки останніх, які проводились в цій сфері, для того, щоб підтвердити чи спростувати якісь речі про потреби ветеранів. Зокрема, зараз на слайді результати дослідження опитування, онлайн-опитування Українського ветеранського фонду, які вони проводили в лютому цього року. І, власне, тут видно, що основними проблемами, з якими стикаються ветерани зараз, є проблеми з фізичним здоров'ям. І якої допомоги потребуватимуть в майбутньому, це, власне, зміцнення здоров'я. Далі по спаданню можна ознайомитись зрештою, але по потребах зміцнення здоров'я значно відривається, що є досить логічним. Тут дуже багато цифр, і я зараз спробую пояснити, що це. Це опитування, яке проводили на замовлення юридичної сотні в 2019 році по всіх, майже по всіх пільгах, які існують для ветеранів, для членів сімей загиблих також. І в цьому переліку також є кілька неіснуючих пільг для того, щоб перевірити знання людей, ну, чи дійсно є такі пільги, чи немає, і чи вони ними користуються. І, власне, за
критеріями, хто знає відсоток, тут позначені відсотки, чи знайомі про таку пільгу, чи користуються, чи задоволені такою послугою, пільгою, хто їх розглядає, і відсоток того, кого не цікавить така пільга. Ну, тут я зверну увагу, що найбільше знають і користуються це пільги на житлово-комунальні послуги, на проїзд, на безкоштовний проїзд. Виплати до 5 травня, зараз це виплати до Дня Незалежності. І зверну вашу увагу, що з тих, хто розглядає таку пільгу, але її не існує, це забезпечення автомобілями. Останній рядок. Забезпечення автомобілями 48% очікують. Це дійсно підтверджує і статистика звернень нашу гарячу лінію. До нас дуже часто звертаються за питаннями про те, чи забезпечує держава автомобілями ветеранів, і зокрема про безмитне ввезення авто. Наступний слайд – це нещодавно опубліковане дослідження ветеран-хабу, яке називається «Шлях ветеранів і ветеранок». Я вам дуже раджу з ним ознайомитись, воно опубліковане буквально минулого тижня, яке підтверджує гіпотезу шляху ветерана і про те, що він починається ще до початку служби, завершується, звісно, логічно зі смертю, і на кожному етапі людина має свої унікальні потреби, проблеми, які треба враховувати в залежності від того, на якому етапі розвитку знаходиться ця людина. Що цікаве з цього дослідження, це якісне дослідження, тобто були проведені глибинні інтерв'ю і знайдені схожі речі для всіх ветеранів під час певних етапів. Зокрема, от початок цивільного життя, виявляється, він відбувається досить тривалий період часу, коли людина завершує військову службу. І от оцей етап, початок цивільного життя, він відбувається в середньому десь до 1,5 роки. І тільки через 1,5 роки вони починають шукати себе і піклуватись про себе. Це нам говорить про те, що часто немає сенсу вимагати від людей, які тільки звільнились військової служби, проходити якісь чекапи, вимагати лікуватись, чи вимагати відкривати бізнес, очікувати принаймні від них, що вони будуть відкривати бізнеси. Тільки через 1,5 роки вони в середньому в більшості починають думати про те, що, можливо, їм їхня спеціалізація чи робота не підходить. І тільки через в середньому 3 роки після звільнення з військової служби відбувається етап вкорінення, і це означає, що людина вже вільно почуває себе в цивільному житті, починає довгостроково планувати, покращує свої відносини з навколишнім середовищем, сім'єю. Це дослідження, шлях ветерана потрібно розглядати в контексті добробуту, яке охоплює всі різні сфери, власне, концепції добробуту, це і здоров'я, і стосунки, покликання, матеріальні потреби, житло та середовище та фізичне середовище. І, одним із ключових висновків є те, на що я вже звернула вашу увагу, це те, що повернення до цивільного життя потребує часу. Я зараз зверну увагу, напевно, більшість з вас вже бачили ці цифри, і вони нам далі потрібні будуть, що за попередніми оцінками Міністерства у справах ветеранів, ми після перемоги очікуємо більше 5 мільйона людей, це ветеранів і членів їхніх сімей, членів сімей загиблих. Тут в другій колонці це кількість ветеранів станом на до початку повномасштабного вторгнення і прогнозована кількість після завершення війни. За результатом нашої роботи ми підсумували все ж таки принципи, на яких має будуватись ветеранська політика держави. І це, в першу чергу, пріоритет реінтеграції і задоволення потреб, які сприяють активній реінтеграції. Але ці
ми говоримо про те, що потрібно враховувати тільки ті потреби, які виникли внаслідок проходження військової служби чи участі в бойових діях. Індивідуальний підхід, звісно, тому що не будь-якому ветерану потрібна чи теж перекваліфікація, чи не всім потрібна матеріальна підтримка, і це треба визначати. Своєчасність надання послуг, це, звісно, вкрай важливо, тому що, крім того, щоб вчасно визначати потребу людини, також потрібно спрощувати бюрократичні процеси, які часто стоять на заваді і займають тривалий час. Комплексність, тому тут важливо враховувати, що бойовий досвід – це лише один із важливих досвідів, які потрібно враховувати. І потрібно дійсно підходити до оцінки і спроби задовольнити потреби як фізичного, так і психічного здоров'я, соціальної і професійної реінтеграції, також інші сфери життя ветерана. Далі я вам покажу приблизні обрахунки того, наскільки збільшаться витрати держави по діючим державним програмам для ветеранів в порівнянні з 2022 роком. Чому ми беремо зараз 2022 рік? Тому що ми оцінювали звіти, ми дивились звіти по бюджетних програмах і дивились фактичну кількість людей, яка отримала ці послуги, чи пільги скористались, тобто не просто цифри заплановані з бюджету, а саме кількість користувачів, і ми її накладали у відсотковому співвідношенні на прогнозовану кількість ветеранів за оцінками Міністерства ветеранів, які я вам попередньо показала. Ну і, власне, для прикладу, мінімальна пенсія особам з інвалідністю внаслідок війни зросте з 13,5 мільярдів до 77 мільярдів. Це без врахування інфляції, ну і, звісно, досить орієнтовна цифра. Ми допускаємо, що цифри будуть ще більшими. Компенсація за житло для учасників бойових дій з числа вимушено переселених людей зросте з 3 мільярдів 300 мільйонів до 11 мільярдів. Виплата до Дня Незалежності зараз, це колишня виплата до 5 травня, з 1 мільярда 244 мільйони до 5,5 мільярдів. Компенсація за житло для сімей загиблих та осіб з інвалідністю також зростає, як ви бачите, в 7 разів до 8 мільярдів 800 мільйонів. Соціально-професійна адаптація з 30 мільйонів до 70 мільйонів. І психологічна підтримка – це, напевно, єдиний пункт, де ми бачимо зменшення. І причиною цьому є те, що була зменшена вартість послуги на людину, середня вартість послуги на людину досить значно, тому орієнтовні витрати після завершення війни ми вже обраховували за новою вартістю послуги. Санаторно-курортне лікування зараз призупинене, витрат на нього немає, воно було призупинене державним законом про державний бюджет ще минулого року, і ми бачимо, що воно залишається зупиненим на наступний рік також в проєкті бюджету, але ми все одно його рахували, якщо на випадок, якщо ця програма відновиться і люди будуть нею користуватись, це одна із найбільш затребуваніших пільг, і поки вона не буде скасована власне, варто розраховувати на те, що витрати збільшаться 8 разів. Пільгові кредити на освіту збільшаться з 3 мільйонів до 6,5 мільйонів. Але, напевно, найважливіше і найпроблемніше – це той перелік пільг і послуг, і програм взагалі, які ми не можемо обрахувати і порахувати, і якось прогнозувати витрати на них, а вони насправді займають найбільшу частину бюджету. Це, зокрема, знижка на житлово-комунальні послуги. Тут зазначена дуже-дуже приблизна
кількість витрат – це 4 мільярди 316 мільйонів з обрахунку середнього чеку на родину за житлово-комунальні послуги. Це іпотечні кредити, пільги на здобуття освіти, безоплатне одержання ліків. В більшості це неможливо порахувати через те, що в цих програмах неможливо визначити користувачів із числа осіб з ветеранським статусом. Тобто ми маємо кількість всього користувачів серед громадян України, але скільки з них ветеранів, ми не знаємо, тому наскільки це зросте, також складно спрогнозувати. Останні пункти тут одноразова грошова допомога, це ОГД, і це насправді одні з найбільших витрат, але бюджету, але ми не маємо кількості загиблих. Ми не маємо кількості, це не опубліковані дані членів сімей загиблих, і також людей, яким було призначено інвалідність, яким була встановлена інвалідність, а відповідно вони теж отримують одноразову грошову допомогу при встановленні інвалідності. І це найбільші виплати, які отримують ветерани і члени сімей загиблих. Їх неможливо спрогнозувати станом на зараз. Витрати, які не впливають на держбюджет, але все одно так чи інакше вони впливають на місцеві бюджети і економіку країни. Тут, до речі, першим пунктом зазначено зубопротезування. Я перепрошую, не виправила це в презентації. Зараз в проєкті державного бюджету на наступний рік зазначено зубопротезування для ветеранів, зазначено окремою програмою в державному бюджеті. І там майже 800 мільйонів, якщо я не помиляюсь, передбачено на зубопротезування для ветеранів. Це дійсно дуже важливе зрушення в цьому напрямку. Пільговий проїзд. Він покладається на органи місцевого самоврядування, в деяких областях він монетизований, в деяких ні, теж величезна складність це порахувати і спрогнозувати. Отримання земельних ділянок, в принципі, не проводять оцінку також. Зараз земельні ділянки не надають, але це одна із найбільш затребуваних пільг ветеранів до повномасштабного вторгнення. Додатково оплачувана відпустка 14 днів на рік забезпечується роботодавцями, звісно, і щорічне медичне обстеження та диспансеризація. Підсумовуючи, на яких рекомендаціях ми акцентуємо увагу, це, звісно, медична допомога. Потрібно розширяти і переглядати взагалі медичні послуги, які потрібні ветеранам, і от, зокрема, зубопротезування, про яке я говорила, воно дійсно не зазначено в переліку медичних послуг для всіх громадян, а для ветеранів це одна із найбільш затребуваніших медичних послуг. Або, наприклад, ми знаємо, що в переліку медичних послуг також немає окремої послуги реабілітації, а для ветеранів, як ви розумієте, це один із найбільших пріоритетів буде і є. Збільшення фінансування на протезування, спрямованого на активну реабілітацію, дійсно ключовою проблемою по протезуванню є саме недостача фінансування і посилення контролю якості наданих послуг, розвиток компетентності фахівців. А психологічну підтримку посилювати, звісно, і в першу чергу тут працювати з інформуванням про те, чому і як це важливо, тому що ми знаємо, що це загальна взагалі проблема, що люди не хочуть і не бачать сенсу звертатись до психологів, і підвищення кваліфікації фахівців для роботи з ветеранами. Тут те, що зазначають фахівці-психологи, які працюють з ветеранами, що необхідно, в принципі, напевно, вводити ліцензування психологів і для не тільки з ветеранами, а взагалі в Україні для того, щоб підтверджувати їхню кваліфікацію. Сприяння зайнятості і економічній незалежності ветерана.
Ми зазначаємо про перегляд трудових гарантій, тому що бачимо, що дуже часто, коли ми говоримо про пріоритет працевлаштування ветеранів після їхньої демобілізації, то ми бачимо одночасно, що той перелік трудових гарантій, який є у ветеранів, він відлякує також роботодавців. А нам потрібно говорити про стимули, які будуть сприяти навпаки працевлаштуванню ветеранів, а особливо враховуючи, чи що люди після демобілізації, вони будуть, якщо в нас буде продовжуватись особливий період, вони будуть також частиною оперативного резерву, а це означає, що вони періодично будуть збиратись на збори резервістів раз на рік, раз на 2 роки. Ми не маємо цих планів, але вони однозначно будуть. Сприяння підвищенню професійної кваліфікації, перекваліфікації – і, звісно, інформаційна і фінансова підтримка започаткування нового та розвитку вже наявного ветеранського бізнесу. Додатково для покращення адаптації я тут зверну увагу, ну, освітні можливості, звісно. Матеріально-фінансова підтримка для тих, хто цього потребує. На сьогоднішній день у нас існує дуже багато різних видів матеріальної підтримки, виплат. І, на жаль, ми не бачимо, щоб це ефективно сприяло реінтеграції, особливо, коли в людини потреба не в грошах, а в якійсь більш ширшій підтримці. Ну, тобто, тут вже треба визначати. Скорочення кількості декларативних пільг, невиконання яких призводить до соціальної напруги, і це також величезна проблема, яку ми спостерігаємо вже дуже давно, і враховуючи ту, наскільки зросте кількість ветеранів, вона також може посилитись, тому що ці люди в порівнянні з ветеранами попередніх років, вони, скоріше за все, не будуть готові до того, що держава обіцяє і не виконує. І належне соціальне забезпечення і легкий доступ, от про бюрократичні процеси, ускладнений доступ до послуг, про які я вже говорила, це взагалі перше, з чим стикається найчастіше ветеран, і це демонструє вдячність ветеранам за їхній внесок. На цьому я завершую і готова до обговорення. Дякую. Юля, дякую дуже. Насправді дуже важливо, щоб суспільство було вдячне ветеранам, вдячне тим, хто зараз на фронті, тим, хто нас зараз захищає. І я хочу висловити цю вдячність, а також принести співчуття тим, кого рідним тих, кого життя забрала сьогоднішня трагедія в Куп'янській області. До нас сьогодні приєдналася, на велике щастя, моє Дарина Марчак, заступниця міністерки соцполітики, яка, власне, цими темами опікується напряму. Дарино, чи можеш ти прокоментувати, які з програм підтримки ветеранів зараз у вашій сфері відповідальності і що ви плануєте робити з цього приводу? Марія, доброго дня. Якщо можна, буквально за 5 хвилинок я включуся, поки попрошу, щоб почала розмову наша колега Наталя Кавецька, радниця міністра, а я підключусь за 5 хвилинок. Давайте так і зробимо, життя в уряді непередбачуване. Отже, Наталя Кавецька, радниця міністерки соціальної політики України. Наталія, прошу вас, до слова. Доброго дня, колеги. Ну, насправді, насамперед хочу сказати велике дякую, тому що я сиділа під час презентації, фотографувала слайди, відразу передавала своїм колегам, так, тому що... Ми все прийшлемо, Наталя, ми все прийшлемо. Я знала, що ви все прийшлете, але хотіла відразу ділитися, знаєте, тому що насправді відразу почали обговорювати. Дуже цінна, дуже важлива робота, тому що лаконічно, чітко, структуровано, ключові акценти виділені, тому насправді дякуємо дуже за цю роботу. От, якщо
говорити про діяльність власне Міністерства соціальної політики, так, то такі ключові моменти, на які б хотіла звернути увагу зараз. От ми чітко розуміємо, що ми не є профільним міністерством, але на даному етапі соціальні послуги, як такі, вони пронизують загалом сферу нашого життя, так, тому дуже дотичні, от, і намагаємося зараз вибудувати систему соціальної підтримки військовозобов'язаного, військовослужбовця, ветерана на всіх етапах внесення військової служби. Відповідно, для чого це робимо? Тому що розуміємо, що дуже, дуже багато і дуже якісно, власне, прокоментувала і Юля описала в контексті збільшення там необхідності фінансування. Я би хотіла звернути увагу на розвиток соціальних послуг як таких, тому що теж чітко розуміємо, що без соціальних послуг якраз оця виплатна частина, вона постійно буде зростати. Так? Якщо люди будуть розуміти, що є доступні соціальні послуги, є належна підтримка, є якісно організована робота, відповідно, буде відбуватися певним чином баланс, так, як такий, от, в контексті цього соціального забезпечення. Тому паралельно Дарина прокоментує, власне, всі аспекти виплатної частини, але паралельно з цим я б хотіла звернути увагу, що максимально зараз працюємо над розбудовою системи соціальних послуг, зокрема у громадах, для того, аби ветеран, який повертається в громаду, його сім'я могли відчувати себе комфортно, от, і розуміти, що можуть давати собі раду. Так, якщо коротко, то ми навіть сьогодні ми зустрічалися з частиною організацій громадянського суспільства, які працюють в напрямку формування ветеранських політик, так, які надають соціальні послуги для ветеранів, теж проговорювали, які соціальні послуги можуть бути максимально релевантними. От, проговорювали, які потреби здебільшого є у сімей ветеранів. Тому максимально в цьому напрямку теж зосереджуємо свою роботу. Крім того, хотіла би звернути увагу на теж такі важливі точки, так, над якими працюємо. Це, до прикладу, робота із центрами комплектування та соціальної підтримки, тому що вони є такою вхідною точкою для військових зобов'язаного і вихідною для ветерана, тому теж мережу послуг намагаємося розбудувати там. От, це так, власне, коротко такі, знаєте, ключові моменти в контексті цієї роботи. Дякую дуже, Наталія. Так, ну, можливо, поки Дарина ще не підключилася, то теж хотіла би звернути увагу, власне, сьогодні проговорювали про послугу соціальної адаптації, так, для ветеранів та їхніх сімей. Маємо гарний, якщо дозволяє час, ви мені кажіть, будь ласка, ви мене коригуйте. Так, поки що час нам дозволяє. Я думаю, що поки Дарина нам не повідомить, що вона готова підключитися, то ми можемо розмовляти з вами. І потім я попрошу до слова на Тетяну Калиту як лідерку профільного міністерства мінветеранів. І потім Дарина знову ж таки зможе підключитися, якщо зараз її немає, то можливо після Тетяни. Зрозуміла. Я тоді лаконічно ще один акцент, на який хочу звернути увагу, це якщо ми говоримо про розвиток соціальних послуг, так, то ми вбачаємо перехід від системи підтримки там прямого фінансування установ до закупівлі соціальних послуг як таких. І тут важливий момент, що в даному контексті намагаємося роздержавити ринок надання соціальних послуг, так, власне, відкрити можливості для громадських неприбуткових організацій, які можуть надавати послугу. І насправді гарним таким першим кроком, я би сказала, стартовим кроком є якраз два дні тому уряд підтримав постанову про впровадження надання соціальної послуги, соціальний супровід для військовослужбовців та членів їхніх сімей в військових частинах Збройних сил України. І, власне, ми вже готуємося до запуску такої послуги. І тут якраз оця зміна підходу фінансування. Послуга буде, власне, закуплена Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю. От, і бачимо тут недержавні організації, громадські благодійні організації, які її можуть надавати. Тому в цьому напрямку максимально ведемо роботу. Послуга чому важлива? Так, вона є таким
підґрунтям і одним із загалом ланцюжків нашої системи соціальної підтримки військового, от його родини, сім'ї ветерана, його родини. От тому, що власне в військових частинах будуть надавати послуги соціальні працівники, будуть вирішувати соціальні питання, соціальні проблеми, от військового, його сім'ї. От і бачимо, що це є таким, знаєте, передумовою до того, аби згодом і ветеран міг якісно повернутися до умов цивільного життя, тобто попередити певні ті чи інші виклики. От, тому оце такі от ключові моменти. Дякую. Дякую, Наталя. Мені наші комунікаційники пишуть, що Тетяна Калита теж поки що затримується з депутатами. Даш, ти є? Да. Да, колеги, вибачаюсь, паралельно дві наради, обидві по ветеранських питаннях, ну, точніше, нарада урядової мови, не і зустріч захід ЦЕСу. Але я хотіла просто на додаток до того, що вже сказала Наталя Кавецька, вона дуже фахово займається питанням розвитку соціальних послуг для ветерана. Я б хотіла подякувати за сьогоднішню презентацію. Я вибачаюсь, хтось телефонує. Я б хотіла подякувати за сьогоднішню презентацію, за питання, які в ній підняті. Ми з ветеранськими організаціями вже там певний період часу обговорюємо те, яким чином має бути побудована система соціальної підтримки для наших ветеранів. І ми розуміємо, що справді той пакет законодавства, який є сьогодні, і той пакет пільг, який є сьогодні передбачений в законодавстві, він є застарілим, він є неадекватним поточним потребам, він часто є фінансово незабезпеченим. Ми знаємо вже, я думаю, така притча в язицях – це право на пільговий проїзд в міському, міжміському транспорті. І це створює справді стрес для ветеранів від того, що їм держава щось обіцяє, але при цьому не може забезпечити цього фінансово. І, власне, ці цифри, які показали щойно колеги в презентації, пані Юлія Марій, вони показують, що потреба фінансування всього того пакету, який на сьогодні, пакету там соціальних виплат, соціальних пільг, які вже передбачені в законі, вони будуть збільшуватися, обсяги потреб фінансових для забезпечення цього пакету, вони будуть кратно збільшуватися по мірі демобілізації наших ветеранів чи отримання статусу учасника бойових дій. І це буде посилювати ті стресові там моменти, коли якісь там виплати чи послуги не надаються, або буде вимагати ще більшої там сплати податків від всіх громадян для того, щоб забезпечити такі виплати. І тому, на наш погляд, ключовим є обов'язково надання не всього, знаєте, горизонтального переліку там виплат чи пільг кожному ветерану, а нам потрібно дуже адресно підходити. І, власне, от пані Юлія в своїй презентації, вона підвела до тієї думки, над якою ми вже зараз працюємо, що нам необхідно надавати пакетну підтримку для наших ветеранів. Пакетна підтримка означає, що для кожного ветерана має бути здійснена оцінка потреб. Ми маємо зважати на його конкретні потреби. Якийсь ветеран прийде з війни, в нього буде житло, в нього за ним буде збережена робота, але він втратить здоров'я, отримає інвалідність, йому буде потрібна протезування, якісна реабілітація, психічна реабілітація, адаптація житла до умов життя з інвалідністю, адаптація робочого місця, навчання колектива для роботи з ветераном, тому що і питання інвалідності, і питання ПТСР, вони потребують вміння спілкуватися з людиною для того, щоб не травматувати її додатково. Хтось навпаки повернеться з цілим здоров'ям, і негативні наслідки війни будуть зазначатися протягом певного періоду життя в майбутньому для здоров'я. Але в даний конкретний момент в цієї людини не буде житла, роботи, і нам потрібно йому надавати саме
такий вид підтримки. Держава вже насправді, і міністерство кожне на своєму рівні вже зараз з цим працює. Міністерство економіки розробило багато програм для грантів для ветеранів і членів родин ветеранів. Міністерство освіти працює над навчальними програмами. Ми, як Міністерство соціальної політики, розробляємо різні проєкти, спрямовані на інтеграцію, повернення допомоги і ветерану, і родині, і членам родини загиблого військовослужбовця, адаптуватися в цивільне життя. Але сьогодні всі ці пакети, вони здебільшого, і все те, що робить уряд, воно здебільшого не відображено в законодавстві. Тому фактично нам потрібно переглянути закон про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту, оновити ті інструменти, які на сьогодні в цьому законі для підтримки ветеранів є, поприбирати все те, що не працює. А там, де ми бачимо, що є потреба, наприклад, фінансова, нам потрібно там замість пільгового проїзду, наприклад, зробити монетизацію на проїзд. І, скоріше за все, монетизація і пільговий проїзд потрібні будуть не всім ветеранам. Якщо ветеран буде мати хорошу роботу, в нього будуть власні джерела надходжень, навряд чи взагалі ветерану цей пільговий проїзд буде потрібен. Тому, виходячи з оцінки потреб кожного ветерана, нам вкрай важливо допомогти йому саме тими адресними інструментами, які потрібні. Це допоможе з одного боку відповідати на запити, потреби конкретної людини, але з іншого боку не створювати величезних фіскальних ризиків на систему публічних фінансів, яку потім, ми знаємо, як це робиться, держава просто не буде фінансувати, з часом вона буде розмиватися, створюючи весь час ось це психологічний конфлікт між ветеранами, їхніми родинами і державою. Тому це такі коротенькі ремарки від мене. Я дуже вдячна пані Юлії, її команді за те, що вони зробили це дослідження. Це, здається, перше дослідження, яке оцінює фіскальний вплив майбутньої когорти ветеранів на публічні фінанси. Це є вкрай важливе для роботи, в тому числі для прогнозування видатків Міністерства соціальної політики. І я сподіваюся, що ми зможемо використовувати це дослідження, щоб спільно з ветеранськими громадськими організаціями розробляти, пропонувати зміни до законодавства. Дякую дуже. Дякую дуже, Дарино. І ще раз дякую Юлії, бо це дійсно було цікава і непроста робота. Я хочу сказати всім учасникам сьогоднішньої дискусії, всім, хто нас зараз слухає, є Q&A. В Q&A ви можете задавати питання панелістам-учасникам. От я бачу, що вже на одне з запитань Юлія відповіла, тобто можна прямо от онлайн задавати питання, і якщо панеліст може відповісти, то він відповість письмово. А поки що хочу спитати у нашого комунікаційника, у менеджерів, чи є з нами Тетяна Калита? Поки що немає. Я тоді пропоную наступним чином. Калита є. Є, супер. Тоді Тетяно, заступниця міністра у справах ветеранів України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, це профільне міністерство. Я запрошую Тетяну до слова, щоб вона прореагувала на дослідження і розповіла про пріоритети свого міністерства у цій темі. Да, колеги, дуже-дуже сильно вибачаюся за затримку, да, накладки по зустрічах, але тим не менш максимально все, щоб з вами тут теж проговорити і прокомунікувати. Тож, Міністерство у справах ветеранів. Як ми рухаємось? Ми рухаємось насправді різними шляхами, але, тобто, що мається на увазі, паралельно за різними напрямками, але системно для того, щоб досягти загального розуміння, що кінцевої потреби. Якщо, ну так, дуже коротко, да, але в суть, ми пропрацьовуємо перше, це напрямки послуг, тому що ми всі знаємо, да, законодавство України, ми всі розуміємо, який перелік послуг існує згідно затвердженого норми, але ми всі розуміємо, що сучасність трошки відрізняється і запити у людей можуть бути різні. Тобто, чи треба всім все, це питання до людей, це питання до конкретної людини, яка потребує тих чи інших послуг.
І під послугами ми розуміємо, тобто в моєму в контексті да, моїх слів, послуга – це те, що може бути як можливість або як будь-що надано людині для того, щоб вона зорієнтувалася і ресоціалізувалася, тобто отримала той чи інший інструмент для повноцінного цивільного життя. Тому що ветерани, які повертаються, звісно, мають потребу да, певних, отримати певні ті чи інші інструменти. І це не виключно там певна та чи інша сума грошей, це не виключно та чи інша підтримка там, ну, не тільки виключно там, там фінансового характеру, да, це значно ширше і значно глобальніше і глибше. І тут є багато колег, які дійсно є надавачами послуг, і вони більш фахово можуть там конкретно по кожній послузі пройти, але зараз, якщо говорити комплексно, да, то це чіткий, зрозумілий перелік послуг, який та чи інша людина може отримати в різній кількості або не отримати взагалі, якщо вона конкретно, наприклад, цю послугу не потребує. Друге, про що треба говорити, про що фактично на чим ми працюємо, це надавачі послуг. Тобто, зрозуміло, що треба зрозуміти, ким, як, і цей ринок насправді має бути сформований. Він має бути виокремлений, він має бути зрозумілий як для тих, хто є надавачем послуг, так і для тих, хто є отримувачем послуг. Ну і звісно, держава, тому що держава в цій ролі виступає як тим третім учасником історії. На сьогодні це доволі складний процес, але над ним активно йде робота. Третій блок – це фактично стандартизація, але не у вигляді там класичного нашого там такого розуміння, да, там з позиції, якщо держава щось робить, то означає, що точно буде щось дуже специфічне. Тут питання в іншому, тут питання в тому, щоб люди отримували якісні послуги, тому що ми всі розуміємо, що коли попит і ринок росте на певну ту чи іншу послугу, і він це робить неконтрольовано, то виникають певні наслідки від неякісно наданих послуг. І для цього ми, як міністерство, рухаємося і у напрямку, в тому числі реалізації моніторингу наданих послуг. Так? Тобто, яким чином і як це зробити для того, щоб це було максимально коректно. Далі, враховуючи те, що кожна людина унікальна, ми розуміємо, що оцей шлях, який проходить людина, він може бути і персональний в тому числі. І для цього ми використовуємо цифрові механізми, тому що є розуміння, що хтось прийде фізично, хтось отримує свою послугу або потребу через соціальних працівників, і це абсолютно нормально, тому що люди можуть звертатися за відповідною проблематикою. Та пані Дарина розказувала свою тобто як рухається Міністерство соціальної політики. Хтось отримує допомогу, отримавши через точку входу медичного характеру. Та тобто людина має, наприклад, є певні проблеми фізичного здоров'я, і через медичні інституції, через реабілітаційну послуги, людина, ветеран фактично отримує ту чи іншу потрібну інформацію і далі вже буде фактично отримувати кінцеву послугу, і цього буде достатньо для того, щоб ресоціалізуватися. Так, в мене Тетяна пропала. Юль, в тебе? Так, теж пропала. І цифрові інструменти можуть бути якраз... Чути мене? Окей. Хтось піде іншим шляхом, і в цьому випадку цифрові інструменти можуть бути тим персональним набором відповідей. Тому що ми всі знаємо, що є Google, да? Ми можемо користуватися, робити запити, отримувати відповіді на свої питання. Але серед цього масиву інформації набагато, особливо якщо ти знаходишся в нестандартній ситуації або в критичній ситуації, або незрозумілій ситуації, оцей довідник може допомогти зрозуміти, що тобі зробити, або як тобі реагувати, або на що звернути увагу, можливо, є ще щось, на що треба, або можна, та, або ще якась можливість, та, що на що треба звернути увагу. І в цьому випадку якраз цифрові рішення – це як інструмент персонального шляху. Та, тобто, окей, в моїй громаді є ще ось така можливість, якою я можу скористуватися. Я можу скористуватися, можу не скористуватися, та, це моє право. Та, але я знаю, я про це повідомлений і...
Пані Тетяно, на загал там рухаємося в такому ключі. Окрім ще раз, вибачте. У вас зв'язок перервався на етапі, коли ви пояснювали про цифрові послуги в громадах. Окей. Тож, якщо коротко, да, я не зрозуміла, на якому етапі я пропала, тому я трошки так відступлю крок назад. Тож, є різні точки дотику до системи, коли людина, ну, на загал, да, до послуг, яких вона може доторкнутися через медичну, через соціальну сферу, через цифрові інструменти. Але має бути розуміння, що вони всі між собою згоджені, і є розуміння, як людині рухатись. Тобто є певні маршрути. Маршрути персональні, тому що кожна людина знаходиться в різних громадах, може мати різний перелік можливостей, десь онлайн, десь офлайн, і все це між собою має кореспондуватися. Ми працюємо з громадами, ми працюємо з областями щодо переліку послуг, щодо маршрутів, як їх отримати безпосередньо з формуванням надавачів послуг. Насправді робота кожного, в тому числі міністерств, важлива, тому що соціальні послуги важливі. Послуги з підприємництва, з напрямком зайнятості надзвичайно важливі. Кожен робить свою роль, яка між собою насправді закриває там ту чи іншу прогалину, яка системно на сьогодні, можливо, десь не допрацьовує, або там є якась проблематика, з якою треба працювати. З нами також присутній мав мій колега з Українського ветеранського фонду. Якщо колега ще не мав слова, я би хотіла йому його передати для того, щоб він прокоментував, тому що Український ветеранський фонд як частина Міністерства справ ветеранів, це якраз за напрямком проєктів та реалізації теж фактично працює на, ну, в цьому ключі. Колеги, якщо є до мене питання, я готова відповісти. Якщо нема, то... Так, давайте я по питаннях трошечки. Я бачу, що у нас є певний confusion між чатом та Q&A. Я всіх і спікерів, і тих, хто нас зараз слухає, закликаю, пишіть, будь ласка, питання в Q&A. От я бачу, Дар'я написала, Злата написала. А спікерів, прошу, дивіться в запитання, відкриті, відповідайте по мірі того, як ви можете відповідати, бо часу в нас не так, щоб весь день. От, і якісь питання можуть залишитися наприкінці під час Q&A неозвученими. Тому, будь ласка, дивіться. Я готова відповідати. Я тільки побачила, вибачте, я каюсь, як цифрові каюсь. Перше питання щодо дії послуг. Окей, колеги, є ветеран, ми його розширюємо, запрошуємо на 12 жовтня на демонстрацію цифрового рішення переходу від військової служби до цивільного життя. От те, що ви запитали, це фактично там. І там не тільки про соціальні послуги, там і про решту інших. Тобто, да, тобто це не тільки виключно соціальний блок послуг має бути для ветеранів, тому там про це все. Друге питання, маю надію, що я відповіла на питання. Друге про про жінок. Складне питання. З однієї сторони маю на нього відповідь, з іншої сторони ні. Ми досліджуємо окремо напрямок жінок військових, жінок-ветеранів, ветеранок. Окремо, до речі, до нас є також важливим питанням і, ну, скажімо так, для коли обидва, да, тобто сім'я є фактично ветеранами, тому що там теж є своя специфіка, да, тобто підтримка один одного. Тим не менш, я думаю, що ви точно знаєте про наш наявний ресурс data.mva.gov.ua, там, де ми виклали інформацію, що станом на 1.01.2022, ми працюємо над його оновленням, і ті, хто знає цей ресурс, точно знають, що ми приділяємо активно напрямок проблематики жінок, там ми виділили окрему категорію жінок, і маємо окреме дослідження, якщо треба, я по презентації, да, по цьому напрямку, по ветеранкам, по жінкам, по їх напрямку в підприємництві, по їх зайнятості. Матеріали є, якщо є в цьому окрема там тематика або там напрямок, можемо проговорити окремо, бо в мене навіть просто під рукою немає можливості запустити презентацію одну чи іншу. Тому так, приділяємо, так, маємо досвід інших країн по, скажімо так, трошки тізер, да, по досвіду інших країн, жінки-ветеранки швидше адаптуються і реадаптуються в цивільне життя, але треба звертати увагу ще на тригери, які можуть спрацювати, це, наприклад, місце або люди, які їх оточують. Там є нюанси,
Але ще раз, так, займаємось, так, досліджуємо, є окремі питання, якщо є потреба, можемо окремо поговорити. Дякую, Тетяно. Давайте тоді передаємо слово Зіверу Ісрафіладзе. Я сподіваюся, що я правильно назвала прізвище, і будемо продовжувати. Добрий день, мене чути? Так. Ну, що можу доповнити? В нас є закон, який передбачає широкий спектр надання пільг. На жаль, не всі ці пільги працюють, якісь ні. Можливо, що треба нам зазначити, що у нас зараз органи виконавчої влади, які реалізують державну політику у сфері надання послуг соціальних ветеранам і членам їх сімей, станом на зараз це 22 органи. Це може ускладнювати отримання ветеранами їх пільг, тому що елементарно ветерани не можуть знати, куди йти і в кого, які пільги, кому, ну, до кого звертатися. Що ще варто зазначити, чим ми безпосередньо займаємося і що є важливим аспектом реінтеграції ветерана у життя, це робота. Якщо ми кажемо у відсотковому відношенні, то 65% ветеранів хотіли би зайнятися власною справою, 14% ветеранів вже мають власну справу, а 14,7% залишаються найманими працівниками. І 6,8% точно би не хотіли займатися підприємницькою діяльністю. Що ми можемо сказати? На жаль, зараз державою не регулюється, в нас немає закону і не регулюється ніяк історія з визначенням, що таке ветеранський бізнес, що таке ветеранське підприємництво, як воно має працювати. Стосовно того, чим і як допомагаємо ми фінансуємо, в нас безповоротна фінансова підтримка, ми фінансуємо ветеранський бізнес. Станом на зараз ми вже профінансували і виплатили 120 мільйонів, профінансували 434 ветеранських бізнеси. І що ще, чим ще ми допомагаємо, окрім ветеранських бізнесів, ми фінансуємо громадські організації, які допомагають ветеранським бізнесам реінтегруватися в життя. Що ще маємо? Маємо ще гарячу лінію кризової підтримки, яка працює 24/7 з кваліфікованими психологами. Маємо юридичні консультації, тобто ветеран може звернутися до нас з питанням, наприклад, як отримати статус ОБД, що для цього потрібно, куди йти, куди бігти, до кого звертатися. От, в цілому, якщо коротко, то як профільне, як установу у сфері управління профільного міністерства, ну, працюємо для розвитку ветеранських можливостей і турбуємося про, ну, про життя ветеранів. Якщо є якісь питання, задавайте. Дякую дуже, Зівер. А Дарина, якщо ти ще з нами, я знаю, що тобі потрібно бігти, я хотіла би попросити відповісти на одне з питань в чаті, яке мене теж насправді дуже цікавить. Чи залучає Мінсоцполітика територіальні громади безпосередньо до діалогу щодо соціальних послуг? Чи є тільки розмови з громадськими, ну, напевне, та ветеранськими організаціями? Тож, як у вас все побудовано з тергромадами, з цим діалогом? Дарина, будь ласка. Дякую. В нас насправді, я думаю, що найбільш, вибачте за таку самовпевненість, але найбільш правильна модель. Ми розробляємо спочатку проєкт стандарту соціальної послуги, якщо такого стандарту ще немає, а зараз ми розробляємо нові соціальні послуги, яких не було раніше. Наприклад, це ті послуги, про які, я думаю, говорила Наталя Кавецька, це соціальний супровід військовослужбовців в батальйоні,
це соціальна адаптація ветерана в громаді, це дворівнева послуга. Ми спочатку її розробляємо спільно з експертною спільнотою, потім ми її тестуємо в окремих пілотних регіонах, де у нас місцеві громади чи ОВА виступають партнерами. Наприклад, ми послуги, кілька послуг тестували в Полтавській ОВА, і Полтавська ОВА сама оплачувала ці послуги, а ми були методологом. Потім, після того, як ми ці послуги відтестували, ми вже, розуміючи, що працює, що не працює, доробляємо стандарт, після цього його затверджуємо. І ось таким чином ми і рухаємося. Тобто у нас кілька рівнів напрацювання, це не суто там теоретичні знання, це не тільки співпраця з громадськими організаціями, це співпраця і з громадськими організаціями, і з Міністерством оборони, з Міністерством внутрішніх справ, і з міжнародними експертами, потім пілотування, і вже після цього ми затверджуємо. Дякую дуже, Дарино. Дякую тобі, що ти змогла знайти час і до нас приєднатися. А я хочу запросити до слова наступного спікера Сергію. Сергій Позняк, засновник фінансової компанії «Кронвест Фінстрім» і голова асоціації підприємців ветеранів АТО. Я так розумію, що Сергій, що називається, з перших рук знає про реінтеграцію ветеранів і їх повернення до цивільного життя. Поділіться, будь ласка, з нами, що ви думаєте з приводу сьогоднішньої теми. З приводу сьогоднішньої теми, доброго дня всім, радий бачити. Дуже радий, що таке обговорення взагалі ведеться, бо, ну, як каже Тетяна Бережна, дедлайн у нас у цьому питанні вже на вчора. Да, і ну, це обговорення є, є стейкхолдери, є представники стейкхолдерів. З приводу цього обговорення є зауваження, трохи ми використовуємо дані довоєнні в ньому, але ну, більшість більш-менш релевантні. Ну, але лютий, я чую багато даних, злучається з опитування, яке проводив Український ветеранський фонд в лютому, ще в лютому цього року. От, треба, я думаю, ці дані рефрешити. Ми зараз спільно з Інститутом, Українським інститутом майбутнього, вже допрацьовуємо ТЗ дослідження потреб ветеранів-підприємців. Будемо дуже, це буде таке вузьке дослідження. Будемо його робити. Що можу сказати з приводу успішної нашої успішних кейсів і реально успішна практика, яку ми вже пару років працюємо і працюємо зараз з реінтеграції ветеранів в суспільство там за допомогою бізнесу. У нас є там гаряча лінія, є освітня програма, вони можуть отримувати консультації, і не лише, що вони можуть вчитися. От, і от коли вони вчаться, ми вже провчили з більше 150 ветеранських бізнесів. Да? От, вони отримують навчання, в тому числі у нас є курс з не курс, а цілий модуль з заповнення грантових заявок. От, вони приходять, пічаться, відбираються проекти, які вже готові до фінансування, і вони отримують фінансування всередині нашої асоціації. Тобто ми не залучаємо там державних коштів. Чого? У 2021 році ми профінансували ветеранських бізнесів більш ніж на 2 мільйони доларів. От, не залучаючи при цьому не грантових, ніяких. Але що ми бачимо, це успішний шлях через бізнес-освіту. От у нас зараз є дві програми. Одна програма – це на старт бізнесу, і друга програма – ми її вже там допилюємо, ну, вона вже майже, можна сказати, що є. З випускниками Аспену ми робимо програму для підприємців, вже більш сталих бізнесів, які будуть навчатися і, ну, вже розвивати свої бізнеси. І от саме, ну, потреба в бізнес-освіті. Нехай вона буде якби там фундаментальна, якась там базова, але вона повинна бути. По-перше, люди отримують знання. По-друге, вони розуміють, ну, хто початківці, розуміють або хочуть стати, от, правильно там,
60% хочуть стати підприємцями. Але не всі можуть стати підприємцями, не всіх є на це здібності. От. І тому ну, цей курс він допомагає людям розібратися, можуть вони це, не можуть, чи не можуть. Що всі ж, ну, багато хто думає, що бізнес – це така дуже весела, легка справа, але буває по-різному. От. І впровадження цих освітніх практик, я думаю, що це є must-have просто роботи, роботи нашого профільного відомства. От. Крім того, думаю, що потрібно більше комунікувати. Тому що про презентацію 12 числа дії і цифрового якогось сервісу для ветеранів, ну, я думаю, це дуже важлива і крута штука, класно, що вона робиться, про неї треба просто більше говорити. У нас є, до речі, ну, можливості, якщо можемо взаємодіяти в цьому плані і можемо поширювати такі, ну, корисні речі разом. От, що ще? Ну, насправді, ну, є з чим працювати, от, тому що, ну, недавно рейтинг там опитування опублікував, я там, звісно, є в мене там думки щодо його там релевантності, от, але воно є, і репрезентація його, і там, ну, сказано про падіння рівня поваги в суспільстві до ветеранів. От. Було 52%, а стало 25%. Це суттєво. А також про підвищення рівня роздратування ветеранами в суспільстві. Було 6%, а стало 18%. Це в 2 і в 3 рази. Це дуже тривожні сигнали, навіть з урахуванням там якоїсь там поправки на репрезентативність цього дослідження. І нам, ну, я ж кажу, вже повертається все більше і більше ветеранів. У нас на сьогодні відсутнє законодавство, правильно сказали, ну, про ветеранський бізнес я взагалі мовчу. Але рух там є. В комітеті якби робота ведеться, я знаю, я включений в неї. От, але воно вже потрібно на вчора. І в нас нема законодавства про статуси, ну, актуального. У нас нема розуміння верифікації ветеранів, хто захисник, хто захисниця, хто учасник ООС, хто, ну, хто такий взагалі визначення ветерану, хто це такий. От, і, ну, і тому, ну, тих, хто повертається, у них складається враження, от, з урахуванням там, ну, проблеми з комунікацією, з урахуванням відсутності законодавства, з урахуванням, ну, я не знаю, програми підтримки, вони, звісно, може і є, от, але, ну, в силу слабкої комунікації про них не знають. Відповідно, ну, пацани і дівчата приїжджають з ротації, відповідно, реагують. Да. Вони відповідно реагують, цю реакцію бачить суспільство. Суспільство бачить цю реакцію, і ми бачимо ці цифри по падінню рівня поваги для ветеранів. То потрібно налагодити комунікацію і створювати сенси для ветеранів. Сенси – це, ну, от, я вважаю, моя думка, що задача нашого профільного відомства – це створювати сенси для тих, хто повертається. Вони повинні розуміти, що їх тут підтримують, що все нормально буде з їх сім'ями, що вони будуть пільги якісь там в здачі звітності, я про бізнес, якщо казати, да? Здачі звітності з по їх бізнесу. Ну, то, що чувак сидить на СПшці, йому зараз вискочити треба на штурм бігти, а він думає, що в нього щось там звіт не зданий, і реально йому заблокують рахунки, і його дітям нічого буде їсти. Як він буде воювати? А це наш майбутній ветеран, і з ним треба працювати вже, ну, вже до. Ну, от, якщо коротко, то такі мої думки з цього приводу. Дякую дуже, Сергію. Да, здавати звіти з окопів – це те, чого навіть росіянам не побажаєш. Я хочу звернути увагу всіх. Хоча росіянам можна, хай здають. Хай здають, хай блокують їм все.
Тетяна Калита щойно в чаті запостила посилання на Google форму, де ви можете зареєструватися на форум 12 жовтня «Цифра захисникам» і, власне, да, почути з перших рук всі, кому цікаво, що планує Мінветеранів робити. Я хочу поки що запросити до слова ще одну організацію, яка також займається проблемами і питаннями ветеранів. Це «ГО Принцип». Любов Галан, я попрошу слово ваше. Доброго дня, колеги і колежанки. Дуже дякуємо за запрошення і юридичній сотні за представлення результатів вашого дослідження. І це дуже важлива є робота для нас всіх, яка змушує нас подумати над певними висновками. Я спробую дуже коротко сформулювати якісь основні думки, які стосуються тієї теми, яка піднята сьогодні, а це саме питання фінансів і грошового обґрунтування, та там, коли ми говоримо про ветеранську політику. В першу чергу, ми всі розуміємо, і це також згадувалося, що для того, щоб вирішити якось питання повернення ветеранів в ту систему, яка була створена ще в радянський період і потім розросталася, якось доліплювалася протягом часу АТО ООС, ми повинні переосмислити насправді ветеранську політику, яка загалом визначає, куди ми всі маємо рухатися для того, щоб реалізувати якось і задовольнити потреби цієї цільової аудиторії. Ми розуміємо, що, на жаль, зараз в державі відсутня ветеранська політика і, на жаль, ми спостерігаємо певну потребу у тому, щоб синергія і співпраця між різними стейкхолдерами, різними органами влади, вона посилилася, тому що існує досить багато паралельних проєктів або паралельних ініціатив, які, знову ж таки, мають на меті вирішити те питання ветеранів, але не до кінця відображають, бо не ґрунтуються на якійсь єдиній концепції, так, або єдиній візії щодо того, як ми будемо вирішувати питання мінімум 1,5 мільйона людей, якщо з родинами там 3 мільйони. Хоча я вже бачу по презентаціях наших колег, що обрахунок йде набагато більшій кількості у майбутньому учасників бойових дій і їхніх родин. Я думаю, що без такого ґрунтовного переосмислення ветеранської політики і, швидше за все, як наслідок нашого законодавства, яке регулює питання соціального захисту ветеранів і їхніх родин, ми, на жаль, будемо далі перебувати в ситуації із необґрунтованою ніби соціальною підтримкою, пільгами там чи якимись виплатами, які насправді нічим не підкріплені, є бульбашкою. Да? Тобто переважна більшість тих речей, про які ми говорили, вони насправді не працюють і створюють дуже велику кількість фрустрації і кинутості у нашої цільової аудиторії, тому що вони не можуть працювати, так? Бо для цього немає якогось обґрунтування. І швидше за все, економічно ми не потягнемо і ніколи не потягнемо обслуговування такої кількості, знову ж таки, пільг чи виплат, які збереглися в тому законодавстві, яке є. Швидше за все, на нашу думку, ми маємо прийти до певної кристалізації і такого виструнчування поняття ветеран. І швидше за все, нам доведеться це зробити в межах чинного законодавства. Я думаю, що всі тут присутні знають, що ветеранами війни називається набагато більше категорій, в тому числі цивільного населення, яке не має насправді відношення до участі у бойових діях. І як наслідок, ця категорія, наче така рукавичка, вона що пару років розтягується, так, і ні до чого нормального це не приводить. Ми, на жаль, досі живемо в такій ще радянській спадщині, де для того, щоб відчувати свою цінність у державі, треба мати якесь слово, приставку ветеран. Ветеран праці, ветеран ще чогось, так, тобто, і як наслідок, поступово навіть протягом незалежності, ми, на жаль, розтягували цю цільову аудиторію, і швидше за все, повномасштабне вторгнення, і вже досвід України в війні там з часу з 14-го року, він, на мою думку, може призвести до того, що ми дійсно будемо мати це вікно можливостей для того, щоб мати відверту, складну, але чесну розмову про те, а кого ж ми називаємо словом ветеран і як це відображається в нашому відповідному законодавстві. А з приводу викликів, які стоять для того, щоб врахувати цифри, тому що, як і будь-яка політика, ветеранська політика, вона має за собою нести якісь обрахунки, так, для того, щоб бути побудованою на якісь реалістичних прогнозах.
На нашу думку, дуже важливим питанням є все-таки цифровізація. І в цьому контексті це цифровізація, яка веде до того, що ми будемо мати доступ до даних. Критично важливим є те, щоб ветеранська політика у майбутньому ґрунтувалася на реальних даних про ветеранів. Зараз ми нічого не знаємо, ми дуже мало знаємо щось про нашу цільову аудиторію. Чому? Тому що будь-яка соціологія, яка присутня, вона працює насправді з тими, хто ще не стали ветеранами, або тою невеличкою кількістю, яка змогла звільнитися за через здоров'я, або ж там ще менша кількість людей, які звільнилися через сімейні обставини. Тобто ми працюємо з ще досить маленькою кількістю ветеранів і, говорячи про їхні потреби після повномасштабного вторгнення, опираємося все-таки на дуже обмежену вибірку, так? І це нормально, і ці дослідження треба робити, і наша організація їх робить. Але ми маємо бути свідомими того, що портрет ветерана, з яким ми працюємо, він все-таки є неповним. Так? І у майбутньому дуже критичним є запуск повноцінного єдиного реєстру ветеранів війни, і його реалізація максимально корисна для того, щоб планувати полісі чи інші якісь інтервенції, які будуть стосуватися ветеранів. Не розуміючи того, скільки у нас ветеранів, в яких регіонах, якого віку, якої статі хоча б, з якими, наприклад, ще додатковими супутніми статусами, нам буде дуже складно прогнозувати, знову ж таки, і якісь видатки чи якісь потреби розуміти про них. Крім того, єдиний реєстр ветеранів війни обов'язково має синхронізуватися і співпрацювати з єдиною з електронною системою соціальної сфери. Це дуже важлива реформа, і ми її дуже сильно підтримуємо. Так, вона стосується набагато ширшої категорії населення, ніж ветерани, але тим не менше. Її запуск, він дозволить дійсно оперувати не тільки даними про те, скільки у нас є людей, там в яких регіонах і тому подібне, а з іншого боку дозволятиме менеджерити інформацію про кількість послуг, кількість надавачів послуг, присутність цих надавачів послуг і фактично синхронізовувати цю інформацію для того, щоб краще планувати знову ж таки ці інтервенції, які стосуються соціального захисту. Критично важливим для ветеранів є все-таки оця історія, яка почалася зараз у нас з військово-лікарськими комісіями, а саме створення медичної інформаційної системи у військових закладах охорони здоров'я. Ми маємо дуже великий виклик на майбутнє, що фактично наша цивільна людина, яка була мобілізована, так, вона мала якусь історію свого здоров'я до того, як прийшла у військо. Після того наступає біла пляма, ми нічого не знаємо, що з цією людиною відбувалося, як розвивалося її чи його здоров'я, які проблеми, виклики у цієї аудиторії були. Тому що в нас є паперовий документообіг, і до початку цих змін, які відбулися зараз з військово-лікарськими комісіями і розвитком медичної інформаційної системи, ми фактично і не мали можливості збирати ці дані. Після того, як людина виходить з війська, вона знову повертається, стає цивільною, вона знову йде по маршрутах через сімейного лікаря, і ми, нібито як держава, мали би планувати ще якісь видатки у сфері охорони здоров'я. На основі чого ми будемо прогнозувати потреби ветеранів? Як ми будемо їх синхронізувати з його чи її історією хвороби під час служби? Я вже нагадаю, що у нас повномасштабне вторгнення триває там півтора року, навіть більше. Швидше за все, мобілізація буде тривати довше, так? Тобто це досить серйозний період з великими навантаженнями на здоров'я людини, по якому у нас є великий брак даних, і без яких державі буде дуже складно, знову ж таки, зробити щось для того, щоб порахувати ці потреби або визначити якісь тенденції для того, щоб розрахувати, а якою ж має бути і може бути ефективна підтримка ветеранів у цій сфері. Дуже критичним тавтологічно вже є питання аналізу паралельних послуг або паралельних маршрутів, так, для того, щоб отримувати ту чи іншу підтримку для держави. Це задвоєння тих чи інших речей, які гарантуються різними відомствами або які відповідальні за ці маршрути установами. Тому нас чекає така ревізія, мені здається, для якогось успіху, якого ми прагнемо, ревізія того всього, що ми вже створили для ветеранів, для того, щоб зрозуміти, а як найбільш ефективно ці всі ресурси віддати для того, щоб
підхопити цю аудиторію у майбутньому. Нам треба критично підходити до того, щоб розраховувати ці ресурси, очевидно, тому що їх буде потрібно дуже багато. І ну, такий якби побажання, мабуть, і, на жаль, те, що ще є нашою точкою росту, це взагалі збір таких даних державою, доступ до неї і реально операбельність цих даних для того, щоб робити якісь прогнози. Тому, на нашу думку, першим ключовим фактором має бути якась спільна візія щодо того, куди ми рухаємося, так, які у нас є відповіді на критичні питання. Тому що деякі питання у контексті ветеранської політики – це питання вибору. Так, є одні концепції, які можуть працювати, є другі концепції, які мають вибрати. Ми маємо прийняти рішення, куди ми все-таки рухаємося, куди ми ставимо пріоритети. Скільки ресурсів ми віддаємо, наприклад, на розвиток ветеранського бізнесу, а скільки ресурсів ми віддаємо на працевлаштування ветеранів, перекваліфікацію і можливість людям знайти роботу, особливо тим ветеранам, які будуть з інвалідностями, так, або ветеранам, які випали зі свого середовища, втратили певні компетенції і перестали бути конкурентоспроможними на ринку праці. Що ми будемо робити з сільськими територіями? Сільська територія, ну, сільські території, сільські місцевості, на жаль, я скажу, це не є таємницею, і це є правда. Мобілізація дуже сильно торкнулася сільської місцевості. Вони потребують якнайшвидшого плану дій і якогось реалістичного для тих людей, які туди повернуться, з підтримки їхніх потреб, тому що ми розуміємо, що навіть оформлення якихось пільг, доступ до різних установ, служб у сільських територіях воно є набагато менш доступним, ніж для тих ветеранів, які повернуться в місто, особливо в ті міста, які є обласного значення. Тому така ветеранська політика як рамка, вона необхідна нам для того, щоб якомога швидше перестати будувати паралельні проекти або якісь неефективні, на думку нашої держави, так, коли ми прийдемо до цього консенсусу проекти. З іншого боку, все-таки кристалізувати поняття ветерана і переглянути, знову ж таки, ту ніби обіцяну систему підтримки і соціального захисту, яка насправді нічим не підтверджена. Нічого, крім фрустрації, це породжувати не буде. А з іншого боку, нам дуже серйозно потрібно вже наперед підійти до того, а як ми будемо отримувати дані, як ми будемо ними оперувати, чи як ми здатні за рахунок тих систем, які будуть управляти цими даними, моніторити якість надання послуг для того, щоб це не було в ручному режимі, так, і тільки за якимись ніби перевірками, як це, наприклад, у нас є зараз в сфері там з ТЦК, так, з територіальними центрами комплектування. І там одною невеличкою ланкою, да, це проходження військово-лікарської комісії, там військовозобов'язаними, яка є чорною плямою і яка не моніториться нічим і має шалені корупційні ризики. Так само і тут, як ми будемо моніторити надання цих послуг, як ми будемо створювати якісь протидію дублюванню якимось послугам, і як ми будемо рівномірно або за потребою цей ресурс розподіляти, і звідки ми будемо дійсно знати про потреби нашої цільової аудиторії. Нагадаю, це буде більше мільйона людей, це шалена велика кількість людей, і я не вірю, що ми будемо спроможні це зробити без якихось хороших даних. Дякую. Да, Любов, дуже підтримую. Дані дуже потрібні і для прорахунків бюджетних, і, в принципі, для розуміння політик. Ну, і особливо дякую, я думаю, що це такий рефренс Дарини Мерчак, що треба обіцяти те, що ми можемо виконати, і виконувати те, що ми пообіцяли, для того, щоб лишніх фрустрацій не було. Останній на сьогодні виступ. Я попрошу дуже коротко спробувати вкластися там в решту хвилиночок, які в нас залишилися. В'ячеслава Черняховського, він генеральний директор Асоціації «Страховий бізнес». І я знаю, що у В'ячеслава є ідеї щодо страхування військовослужбовців і ветеранів. І потім, якщо залишиться ще кілька хвилин, я дуже сподіваюся, В'ячеслава, що залишиться залиш нам кілька хвилин. Є запитання в Q&A до Тетяни Калити, і я попрошу Зівер письмово, якщо можна, скинути лінк Олені Трегуб на дослідження, яке ви згадували. Так, це весь хаускіпінг, і В'ячеслава, будь ласка, попрошу, розкажи про свою концепцію. Дякую, колеги, буду старатися дуже швидко. А дивіться, ми дуже вітаємо ті підходи, які сьогодні вже прозвучали, що нам потрібно відійти від все ж таки такої
як в мого дідуся було, радянської системи для ветеранів війни, коли ми даємо пільги і не даємо під це нічого, крім наростання негативу в суспільстві, коли за цими пільгами нема грошей. І тому сьогодні підхід щодо того, що необхідно цифрувати і монетизувати пільги, тоді за цими пільговиками будемо полювати бізнес для того, щоб давати їм відповідні послуги, тому що вони будуть розуміти, що, можливо, це не одномоментне, але це буде профінансовано з боку відповідних структур, це буде добре. Також про що хочу наголосити. Я би хотів сказати кілька слів, і я дам в чат посилання на статтю, там більш детально про це написано. Ми вивчали відповідний досвід Сполучених Штатів Америки. Ми вивчали, що роблять там з ветеранами, які повертаються з воєнної служби. І в цьому випадку ми хотіли би казати, що дуже цікавий підхід щодо бізнес-державного партнерства, саме тому, що держава певні дає преференції і плюси на момент, коли ветеран переходить, так би мовити, зі статусу військовослужбовця до статусу цивільної людини. І в першу чергу, щоб ці моменти можна було б адаптувати для нас в Україні, тому що я бачив в питаннях запитання, що ж у нас накопичено пенсійною системою і таке інше. Все це, так би мовити, не буде працювати, якщо не робити стимули. Сьогодні переді мною там доповідачі теж на це акцентували увагу, тому що нам необхідні певні стимули. В першу чергу, це стимули для того, щоб брали на роботу, це стимули для того, щоб укладалися договори страхування, довгострокові, накопичувальні пенсійного страхування. Для цього необхідно досить прості речі зробити з точки зору оподаткування, з точки зору ЄСВ, для того, щоб це не оподатковувалося ЄСВ, тому що коли ми не оподатковували в країні це за ЄСВ, то бізнес корпоративний був зацікавлений в цьому. Як тільки це пішло оподаткування, це закрили. Тому що, зрозуміла ситуація. Щодо того, щоб нам необхідно, також це дуже важливе питання часткового фінансування чи часткової компенсації витрат страхових компаній, які можуть бути залучені до таких програм, в першу чергу щодо страхування життя, тому що ми розуміємо в певних, більшості страхових компаній, які цим займаються, страхуванням життя нещасного випадку і страхуванням добровільне медичне страхування, яке для людей, так би мовити, які приходять більш-менш здорові. Але якщо людина має певні проблеми зі здоров'ям, для того, щоб їх брали на страхування і додавали їм можливість соціально-медичного, соціально-страхового і комерційно-страхового, комерційно-медичного забезпечення, розвантажували, так би мовити, частину тих державних медичних закладів, які є, в першу чергу, я маю на увазі, шпиталі і лікарні, і можливість залучення до цього більш широких закладів, які можуть отримувати за це відповідну фінансову компенсацію через ситуацію зі страховими компаніями, які сьогодні роблять це для мільйонів застрахованих. І ця програма відпрацьована. В нас є приклади в державі, коли держава приймає закони, коли там 50-60% страхових платежів компенсуються, наприклад, для аграрного бізнесу. Ми можемо такі ж самі пропозиції зробити для ветеранів, можемо зробити певну диференціацію відповідно до ступеня втрати здоров'я і необхідності участі їх в таких програмах. І в першу чергу це допоможе роботодавцям, які будуть брати на роботу таких ветеранів, щоб вони могли фінансувати певні проекти для їх підтримки в стані роботодавця, можливості продовжувати роботу і підтримки їх здоров'я за рахунок зниження навантаження на соціальні фонди. Тобто самофінансування фондів, не брати все на єдиний державний рахунок казначейський, просто за рахунок того, що ми зменшуємо оподаткування. Я не буду затримувати багато часу, знаю, що є. Бачу, Марія вже там хоче передавати слово наступним. Я викладу зараз посилання на статтю в новому часі, там подивитися, більш детально про це розписано. І ми, як страхова асоціація, як представники страхового бізнесу,
готові надавати дуже велику можливість для інтеграції в економічні процеси ветеранам, як які можуть там працювати у нас, так і для тих ветеранів, які будуть працювати в інших підприємствах, для того, щоб вони могли повноцінно користуватися страховими послугами, незважаючи на те, що вони сьогодні, так би мовити, мають обмеження, які не приймаються на страхування в звичайній ситуації. Дякую вам за можливість виступити. Дякую вам, В'ячеслава. Це такий новий зору на питання ветеранів та їх підтримки, якого на дискусії трошки бракувало, бо це приватний сектор, який також опікується тим, щоб наші ветерани мали змогу жити трошки краще. Я хочу зараз, у нас залишилося буквально 3 хвилинки, і я хочу попросити Тетяну Калиту на одне з запитань з Q&A відповісти. Якщо Тетяна може, запитання, чи є план об'єднання чи реструктуризації органів, які намагаються допомагати ветеранам? І чи має все бути навколо Міністерства у справах ветеранів? А яка у Міністерства позиція? Чи є такі плани забрати якісь програми у Мінсоца або у МОЗа? Що ви про це думаєте? Бо дійсно цікаво. Да, дивіться, насправді нема бажання ні в кого нічого забирати. Кожен діє в межах у спосіб. Але ми всі розуміємо, що наша задача не об'єднати все в одному місці, а просто працювати синхронно і в одному напрямку. Якщо говорити там прикладом, наприклад, цифри, то не треба створювати один унікальний реєстр, який би повністю поєднав все. Тобто тут стоїть питання правильності координації один між одним і поєднання інформації за потреби там у вигляді там дашбордів, тобто або візуалізації тощо. Тому тут якраз суть в тому, що Міністерство соціальної політики, Міністерство економіки, МОЗ, МОН, колеги активно працюють за своїми напрямками і дійсно роблять неможливе. Питання в тому, щоб це все синхронізувати, зводити згідно з ТРЕП, любого абсолютно коректно і дійсно підняла ту проблематику, над якою ми працюємо, да, це над специфікою регіональності наданих послуг. Я розумію, що на публічному сайті, да, там, в якому є, немає розбивки по громадах, колеги, вона насправді є. Просто ми, ну, я вніс собі ситуацію, там умовно ми викладаємо цю інформацію по кількості ветеранів станом на зараз. Громада, яка дотична до Російської Федерації станом на сьогодні, да, тобто на першій лінії фронту, і там умовно завтра її захоплять. Да, тобто це, ну, це ризик, це дуже сильний ризик. Тому розумію, що вам це потрібно, можливо, для розрахунків, але зрозумієте і нас, що ми не можемо це зробити. Тому тут питання таке, знаєте, граничне безпеки, небезпеки. Ми намагаємося перекрити все ж таки безпекою до людей. Тому так, проблема зрозуміла. Так, я розумію, як її вирішувати. Об'єднувати все під однією парасолькою інформаційно для людини. Не з метою поєднати всіх разом. Всіх є багато специфіки. І я кожному з них розумію, що в них не тільки ветерани, в них ще й всі інші. Але саме по цих напрямках, щоб для людини це було зручно. Да? Тому ще раз запрошую всіх 12 числа до участі. Там багато теж було можливості для комунікації. Хто не може підключатись онлайн, будемо про це також говорити. І з моєї сторони тільки це особисто. Да? Дячність колегам з інших совів, які теж вирішують непрості задачі, інколи в ручному режимі, і при цьому думають, як це робити. Дякую, Тетяно, дякую всім, хто сьогодні виступав, дякую всім, хто сьогодні слухав, всім, хто нас захищає, і всім, хто допомагає нашим захисникам адаптуватися до цивільного життя. Як вже стало такою неприємною, ну, якби, погану, да, традицію поганого важкого воєнного часу, всіх заохочую донатити на тактичну медицину, на артилерію, на будь-які інші засоби впоратися із ворогом. Всім спокійного вечора, всім безпеки, всім дякую. На цьому наш івент завершується. Презентації ми відправимо тим, хто зареєструвався. На все добре. Дякую. Дякую. Доброго вечора.